Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією на території Луганської області. Кіберфахівці встановили, що уродженець Луганська від початку повномасштабного вторгнення підтримував агресора. За це окупанти надали йому можливість вести власний бізнес. Свою компанію зловмисник зареєстрував у квітні минулого року на території так званої ЛНР за законодавством держави-агресора. Фігурант уклав договір на надання доступу до мережі інтернет із держустановою ЛНР, а саме забезпечував безперебійним інтернетом створений окупантами Слов'яно-Сербський районний центр культури та дозвілля. У такий спосіб Шисти використовували технологічні можливості місцевого провайдера для масового поширення кремлівської пропаганди серед молоді та населення. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.